кістки верхньої кінцівки оса мембрі суперіоріс – це частина системи скелета, яка в свою чергу поділяється на пояс верхньої кінцівки і пояс, і відповідно кістки вільної частини верхньої кінцівки. Так само, звичайно, поділяється і нижня кінцівка на пояс нижньої кінцівки і кістки вільної нижньої кінцівки. Якщо говорити про кістки, в свою чергу, верхньої кінцівки, то ви бачите, що є кістки поясу верхньої кінцівки. Це ключиця і лопатка. В свою чергу, ключиця клявікуля, лопатка скапуля. Ну, ви розумієте, що просто так нічого не називається. Власне кажучи, наприклад, ключиця є дійсно ключем до великої частини, так би мовити, верхньої частини ребер і таке інше. Щодо кісток вільної частини верхньої кінцівки, це парс лібера, ліберальний, да? Вільний. Парс лібера мембрі суперіоріс, відповідно, є плече, передпліччя і кисть. В свою чергу, якщо дивитися в загальному, так, на проєкцію, плечовий пояс або грудний пояс, або пояс верхньої кінцівки. Це, відповідно, ключиця лопатка. Далі вільна частина верхньої кінцівки, плечова кістка, променева, ліктьова, відповідно, м'язи, перепрошую, кістки кисті. Ділянки, в тому числі, на вільній частині верхньої кінцівки – це плече, передпліччя та кисть. Ну і навіть на цьому малюнку вже можна зразу зорієнтуватися. Найбільше виникають питання, де розташована ульна радії, якщо говорити про розташування променевої і ліктьової кістки, то перш за все говорять про те, що великий палець, він особливий, він, так би мовити, розташований максимально збоку, латерально, і біля неї променева кістка розташована також. Ну, в свою чергу, якщо говорити про ключицю і лопатку, звичайно, там є певні структури. Наприклад, на ключиці є тіло, груднинний кінець і надплечовий кінець. В свою чергу, дуже гарно можна було б собі її, наприклад, в тому числі зліпити з пластиліну або з інших, ну, все, що можна під рукою, як кажуть, ліпити, можна використати тісто і так само її запекти. Будь-що, що вам дозволяє гарно відпрацьовувати свої мануальні, в тому числі навички, використовуєте і при вивченні анатомії. Як ви бачите, верхня поверхня, вона така більш гладка, нижня, внаслідок того, що є там борозні лінії, різні структури для приєднання і проходження різних утворів, відповідно, більш така шорстка. Ну і з іншого боку, ключиця, вона дійсно є, так би мовити, ключем, певним ключем до, ви знаєте, якщо, наприклад, є перелом, в тому числі і верхній ключиці, то, ну, якщо хтось з вас бачив, то гіпс накладають повністю на всю верхню кінцівку для того, щоб вона була максимально знерухомлена і не викликала, відповідно, різних моментів для того, щоб не зрослася, так би мовити, ця ключиця і були різні ускладнення. В свою чергу, якщо говорити про, знову ж таки, лопатку, то тут працює, як і в більшості частин, правило трьох. На кістках це правило трьох дуже гарно працює. Ви бачите, тіло, грудинний кінець, над плечовий кінець, якщо говорити про ключицю. В лопатці точно так само є, наприклад, як такого тіла немає, але в свою чергу там дуже гарно з'являється, як ви бачите, три кути, три краї, ну і відповідно вирізки і таке інше. Тобто
Саме головне зорієнтуватися, чи права чи ліва лопатка, точно так само і на ключиці, тобто там дуже гарно візуалізуються різні утвори, наприклад, спіна скапеля, ось лопатки, це задня поверхня лопатки, відповідно, дивитись, де знаходиться присередній край, відповідно, латеральний верхній краї, ну і відповідні кути, які будуть розташовані верхній, нижній і бічний. Біля бічного краю лопатки є таке утворення, як кавітас глінеїдаліс, це спеціальний утвір для в тому числі утворення плечового суглобу для того, щоб він з'єднувався з голкою плечової кістки. В свою чергу видно, що лопатка в дійсності її поверхня реброва або її ще називають передньою, вона має такі от поверхню пацієс касталіс, реброва поверхня, ну і вона досить такі гладка з одного боку, вирізка лопатки, і дуже гарно візуалізується саме її передня поверхня. Ось, в свою чергу, плече. Плече, як ви бачите, то так само працює так зване правило трьох, є тіло, проксимальний наросток і дистальний наросток. Всі ці утвори, відповідно, проксимальний, ближчий до тулуба, ближчий до тулуба, проксимальний, дистальний наросток, дальший від тулуба, знаходиться на дистанції. Ну і відповідно є ряд утворів, це поверхні, як ви бачите, передня, присередня, передня бічна і задня поверхня. Тобто дуже гарно, якщо чітко відмежовувати поверхні плечової, променевої і ліктьової кісток для того, щоб розуміти потім, знову ж таки, які є групи м'язів, як вони візуалізуються, як вони прикріплюються, в тому числі. Будь-які ось такі утвори по типу туберкулюм, майос, туберкулюм, мінус, це ті, або епікондилюс, латераліс, медіаліс, вони, звичайно, такі виражені внаслідок того, що є досить таки значна частина м'язів, які до цих утворів прикріплюються, і внаслідок цього вони утворюють ось такі от вирости. Ну, якщо говорити про проксимальний наросток, це головка плечової кістки, анатомічна та хірургічна шийки. Ну, тут анатомічна та хірургічна шийки в різному місці розташовані, хірургічна шийка плечової кістки і відповідно колем анатоміком. В свою чергу, на дистальному кінці це вже цілий такий, так би мовити, комплекс утворень, виросток плечової кістки, блок плечової кістки, головочка, надвиростки, ну і гребені. Це ті утвори, які максимально будуть приєднуватись до плечової, до ліктьової і променевої кісток і утворювати так званий ліктьовий суглоб. Ліктьовий суглоб, кубіті, артикуляція кубіті, регіо кубіталіс, що називається, вона відповідно складається з трьох суглобів: кумеро ульнаріс, кумеро радіаліс і радіо ульнаріс проксималіс. Запам'ятайте, проксимальний, тобто ближчий до тулуба. От, і, наприклад, між кістками передпліччя, це вже буде радіо ульнаріс, як ви зрозуміли, проксималіс, і радіо ульнаріс дисталіс. Тобто запам'ятайте, що це така особливість на верхній кінцівці, на нижній кінцівці, в ділянці гомілки, це правило не працює. Там зовсім інші назви суглобів, це також важливий такий момент. Свою чергу, якщо говорити про кістки передпліччя, антибрахіум, ліктьова кістка і променева кістка, ульна і раді, радіус, промінь, променева кістка, так само працює класичне правило трьох: тіло, проксимальний кінець, дистальний кінець або проксимальний наросток і дистальний наросток. Те ж саме в променевій кістці є тіло, променевий наросток і дистальний наросток. В свою чергу, на відрізнити променеву від ліктьової дуже легко, тому що можна візуалізувати, наприклад, на ліктьовій кістці спеціальний такий
таке утворення на проксимальному нарізку, це олікранон, це єдиний українською мовою утвір, який, можна сказати, називається масло-масляним, да, ліктьовий відросток ліктьової кістки, але, як ви бачите, на латині це олікранон ульне. Ну, відповідно, інцизура трохліаріс, вирізка бокова для приєднання до, відповідно, структури трохлія хуморі на плечовій кісті. Ось, ну і якщо говорити про, як ви бачите, поверхні, так, поверхні ліктьової кістки, це передня, задня, присередня, от, а в променева і передня, задня і бічна. Передня, задня, присередня поверхня на ліктьовій кісті, тобто присередня поверхня, звичайно, вона буде розташована ближче до тулуба. От, а чому немає, наприклад, бічної поверхні? Тому що там розташований чітко міжкістковий край, точно так само, як є міжкістковий край на присередній частині, так би мовити, радіус. В свою чергу, якщо ми говоримо про променеву кістку, променева кістка має також тіло проксимальної і дистальної наростки, ну, в свою чергу, в тілі променевої кістки буде передня, задня і бічна поверхня. Ну і, відповідно, передні, задні і міжкісткові краї. Тому, ну, так само варто звернути увагу, що якщо на загальному, на загальній такій схемі, то, бачите, променева кістка, ну, тут як можна запам'ятати? Циркумференція, головочка променевої кістки, вона приєднується, там є спеціальна вирізка для головочки плечової кістки, в свою чергу. Ну і крім того, якщо йде промін, він розсіюється. Тобто проксимальний наросток, перепрошую, дистальний наросток саме променевої кістки, він більш масивний. І це дуже такий важливий момент. Ця масивність його забезпечує потім утворити в ділянці біля суглобової поверхні, яка з'єднується вже з кістками зап'ястка, саме артикуляція радіокарпаліс. Зверніть увагу, радіокарпаліс, саме про кістки, які є на кисті, манус-кисть. Знову ж таки, на манус є пальма, це долоня, от, і дорсальна поверхня. В свою чергу, кістки кисті поділяються на зап'ясткові кістки, п'ясткові і фаланги пальців. Якщо говорити про зап'ясток, дуже гарно для запам'ятовування, для візуалізації, це зробити 8 різнокольорових кісток з будь-якого матеріалу, наприклад, з пластиліну, зліпити їх праві та ліві. От, ну і зрозуміло, що на цих всіх кістках ще, крім того, будуть суглобові поверхні для з'єднання з сусідніми кістками. Якщо зробити цей формат, ну, мається на увазі заготовки такі з пластиліну, це дуже гарно, потім можна поєднувати для розуміння, наприклад, в свою чергу, суглобів і як вони називаються, і де вони будуть розташовані. О, тобто проксимальний ряд човноподібна півмісяцева тригранна верхоподібна кістка, дистальна кістка трапеція, трапеція подібна, головчаста гачкувата. Кістка, які мають певний такий, певну свою локалізацію і, ну, знову ж таки, проксимальний і дистальний ряд. За кістками зап'ястка йдуть п'ясткові кістки, їх 5. Ну і фаланг пальців. Фаланг пальців є 14. Запам'ятайте, фаланг пальців 14. Тому що у всіх пальцях є, крім першого пальця, так? Перший палець на кисті називається полікс. На нижній кінцівці це буде галюкс, на верхній кінцівці це полікс. Ну і в свою чергу на інших кістках є проксимальна, середня і дистальна фаланга. На великому пальці є тільки проксимальна і дистальна фаланги великого пальця. Це має велике значення, тому що дуже досить часто оцю першу п'ясткову кістку називають, що це відноситься до фаланг
до фалану, як фаланга пальця великого. Це велика помилка, запам'ятайте. От. Polyx, Index, Digitus Medius, Digitus Annularis і Digitus Minimus. Це назви кісток на верхній кінцівці. Це варто знати для того, щоб розуміти певні потім назви в майбутньому локалізації певних уторів. Ну, якщо говорити про фаланги пальців, то вони мають проксимальне середнє дистальне, як я вже сказав, тіло фаланги, основа фаланги, головка, блок фаланги і горбистість. В п'ясткових кістах, в свою чергу, є тіло, основа і головка. Знову ж таки, як ви розумієте, досить гарно працює правило трьох, так? Тобто є певні утвори на п'ясткових кістках, наприклад, основа, тіло, головка. От, якщо на фалангах пальців проксимальна середня дистальна фаланга. От, ну і тільки ось таким чином, зразу підкреслюю, тільки ось таким чином, якщо ви навіть краще не намалюєте, а зробите їх, наприклад, з пластиліну, крім того, потім з голубої поверхні спробуєте або розмалювати, або ж ну, якось візуалізувати, що там будуть суглобові поверхні, ви дійсно зможете дуже гарно вивчити кістки